Слідом за Тринітарською вулицею на ремонті її сусідка Станіславська. Комунальники приступили до благоустрою однієї з найстаріших вулиць Івано-Франківська. Провулок сполучає Галицьку вулицю та Шеремети. Довжина вулиці Станіславської вимірюється лише одним кварталом, а нумерація має тільки парні цифри. До речі, раніше вулиця не мала назву кооперативно, тому що поруч розташований продовольчий ринок. Невдовзі ця невеличка територія в середмісті перетвориться на затишний оазис, запевняють профільному департаменті. Проект передбачає сучасний і комфортний громадський простір поряд з автентичним духом старого Станіславова. Ми так само збережемо трилінку, яка там є частинка, і там менше десь четверта частинка там була цієї трилінки. Ми коли робили реконструкцію на Міцкевич і Олесі Українки, ми так само там були знайшли, і ми звідти її всю відкопали. Вона була під півметровим шаром асфальту і гравію, і туди перевезли, і зараз там вже зберігається. Там будуть змінені так само всі комунікації. От, і ми подаруємо місту ще один цікавий такий громадський простір. Ідеї реконструкції Станіславської перегукуються з концепцією вже відремонтованої Тринітарської. Це буде повністю пішохідна вулиця, запевняють комунальники. Всі елементи дороги будуть підняті до одного рівня. Таке рішення забезпечить доступне та безпечне пересування вулицею людей з обмеженими можливостями. Довгий час, мабуть, років 30, як мінімум, тобто це була така базарна вуличка, закинута, непроїзна, болото вічне, і взагалі жодної привабливості. Наша мета – створити ще один такий простір цікавий для міста Івано-Франківська, де можна буде не просто пройтися по якому, не обмастивши взуття, а так само і присісти на лавочку, там буде зелень, там нарешті з'являться деревця декоративні, гарні, будуть лавочки, то буде досить цікаво. Підрядники вже приступили до благоустрою, зняли дорожнє покриття та розпочинають заміну комунікацій. Це світло під світильник. Це спричиняє певні незручності тамтешнім мешканцям. Ми мусимо почекати, буде тоді нормальна вулиця, та хай вже хоч потерпимо трохи. На 2 місяці, кажуть, закриють дорогу. Ну що, там і так сюди ніхто не їздить. А що, нічого не залишається? Добре, що роблять щось, добре. А як ви думаєте, раніше яка вулиця була? Потрібна була тут реконструкція? Звичайно, що потрібно було. Вона вже досить була запущена дорога така. Дуже було погано ходити. Не знаю, крива була. Отак все. Горбик'ян. Ремонт Станіславської вулиці триватиме 2 місяці. Вартість робіт – понад 1 мільйон гривень. Віра Лучин, Андрій Бойко, Ольга Соловйова. Новини на Вежі.